Працюємо довольно таки часто. Багато стріляємо, ганяємо, вологів б'ємо. 4 місяці ми тут. Роботи багато. Буває ночі, і днем. Ще 24/7. Працюємо, все заради перемоги. Машина хороша в обслуговуванні теж. Хороша точність. Дуже хороша. Удобно місце є для екіпажу і переночувати. Ми тут і живемо, можна сказати. Полюють не без цього, але ми краще за них працюємо. Я відповідаю за заряджання боєприпасів, ствол, ну, їх скорость виконання, щоб можна було поразити ціль швидше. Зручність в роботі, немає гільз. Допустим, у нас були заряди другого виробника, відповідно, ними було незручно працювати. Цим більш зручніше буде. По піхоті, по техніці так. Надіємося, що вони вже драпають від нас. Скільки можна. Працюємо ми постійно, так як ми хочемо пошвидше вигнати врага з своєї землі. Ноги екіпажу. Тимчасово покинути вогневу позицію, якщо по нам ведеться обстріл. Раніше до краба я був механіком 2С-19 Стаєс. Це краб набагато удобніший і маневреніший в керуванні і швидший. Тим людям, які знаходяться зараз в безпеці, хочу сказати, щоб ви не забували про нас, що ми є тут. Тримайтесь, ми вас захищаємо. Все буде добре. Все буде Україна.